Липарський 39А в спортивному клубі «Легіон». З нами Ігор Ступяк, тренер по кросфіту і марафонівці. Зараз буде тренування для вас. Сьогодні я тут в тому залі помру заради вас. Ігорко, мене сьогодні має нормально вимучити. І в нас буде тренування по ходу доступне для вас, тобто ви зможете тренуватися точно так само в себе вдома або на вулиці, просто з іншими аналогічними навантаженнями. Як нас буде розглядати тренування? Перша вправа – це підтягування 5 разів, а друга вправа – це бурпі 5 разів, третя – це застрибування на тумбу 10 разів і присяд з гирлею так само 10 разів. Що стосується застрибування на тумбу, звичайно, це можна робити, ну, замінити простим присадом. Що стосується присад з гирлею, це вже буде в нас вага, наприклад, там 16-24 кілограми, ви можете вибирати будь-яку вагу для себе. Тренер мені дав резинки в імітацію гравітрон. Резиночки ви можете собі купити будь-де і імітувати гравітрон. Це ще другий пол має закінчувати. Зараз будемо робити такий комплекс, який називається табата. Він буде з 4 вправ. Це біг в планці, це прес, медбол і прості віджимання. Суть цього комплексу в тому, що 20 секунд ми працюємо, 10 секунд ми відпочиваємо, тобто перед кожним повторенням. Його можна робити або повністю 8 підходів, тобто по 20 секунд біг в планці, тоді ми переходимо на прес, 8 підходів по 20 секунд. І так далі. Або можемо робити біг в планці, перейшли на перес 20 секунд, після пересу медбол і віджимання. Тобто кому як буде зручно.
на рахунок раунду. Для початківців можна робити просто 4 раунди, або ж варіант, ну, хто вже чувствує силу побільше, робить максимальну кількість повторень за 10 хвилин. Першу вправу будемо робити біг в планці. Є два варіанти. Можуть бути коліна ліво, а з ускладненим варіантом коліна в сторону. 20 секунд працює, 10 секунд відпочиває. Друга вправа. Це в нас є сітап, прес, доторкнулися ладонями з одного боку, доторкнулися ладонями з іншого. Це ж саме, 20 секунд працює, 10 секунд відпочиває. Третя вправа. Медбол. І четверта. Прості віджимання. 20 секунд віджимається, 10 секунд відпочиває. І таких 4 або 8 повторів. 3 секунди. Старт. Побігли, темп. Спокійно, темп. Просто тримаємо рівномірний темп. Давай, ще трошки, 5 секунд. Стоп. Поїхали далі. Тримаємо рівномірний темп, це саме головне. Стоп. 5 секунд. До старту. 3, 2, 1, поїхали. Так само тримаємо темп. Просто тримаємо темп. У нас є час роботи, а не кількість виконаних повторів. Не будь-яка. Працює, 5 секунд. Стоп. Відпочили. Витягнули. Вона теж правильно. Готуємося до роботи, відпочинок короткий. Поїхали, старт. Половина часу. Темп. Тримаємо темп. 5 секунд. Викладаємося до кінця. Стоп. Як сказав Ігор, в тій вправі можливо доторкатися внизу. Рукам до підлоги. І тут. Є така штука у нас. То я буду мити. Називається обмат. Обмат в мізку. Коли ти на нього лягаєш. Я спину вигинаєш. Це виходить. Воно тоді ефективніше, тому що м'язи розтягуються. Поступає більше кисню, це навіть краще, тому що не окислюється м'язи. Давайте, готуємося, беріть м'ячики. Поїхали. Старт. Не спіша, просто темп. Добре. Добре. Час. В тій правилі, як сказав тренер Ігор, ми присідаємо, працюють дома і робимо імітацію жиму. Працюють руки. Базово повстирати ваші нігті, тому що вони повганяються в другу сторону. Ви повихаєте свої пальці і ще щось там. Кидати м'ячик трошки вище, щоб встигати його головою. Значить, для мене треща 5 м'ячів. 6 кілограмів. 6 кілограмів є багато. Я собі перший раз, коли попробувала, чи не виконую палець, не виконувала ці нігті, які мені так немає. Так що, коротше, пробувати чимось трошки легше, може, з баскетбольним чи чим? Можна, баскетбольним є в продажі різні медболи. 2 кілограма, 3, 1 кілограм. Ну, замінити як варіант можна баскетбольним. Поїхав. Головне не спішіть. Добре. Видихай, прокид. Час. Час. Отак, провожаємо вниз. Отак. Добре. Половина.
3 секунди, доробляє. Останнє, все, час. Готові? Так. Через 3 секунди старт. Виїхали. Не спіша. Тобі треба хватити здоров'я на 20 секунд. П'ять секунд. Стоп. Почувай. Поїхали. Не дивіться. П'ять секунд. Стоп. Дивись, то все, що ми робили для пішохідців, ти можеш робити по 4 рами. Ага. Тобто 20 секунд вони працюють, 10 відпочивають. Ми робимо третій раунд, і того разу Наталя Телець буде робити його на колінах. І... тому що вона вже не витримує. Значить, хто не має сили в руках, робіть віджимання на колінах. І, в принципі, якщо ви можете зробити перший, другий раунд, третій, робіть його на рівних ногах. Якщо ні, робіть його на колінах, але робіть його. Здохніть, як вже бійте. Проявляйте характер. Поїхали. Планочку. Готуємося. Старт. П'ять секунд. Стоп. Ще один комплекс справ, які будемо сьогодні пробувати з Наталією зробити, це є випади з вагою над головою. Це може бути в нашому випадку блін, там 10-15 кг, 20 кг, може бути, не знаю, бутилка з водою. Випади. Друга вправа, це є махи гирі. Знову ж таки, це може бути, якщо це не в залі, а десь на вулиці, та ж сама бутилка з водою, то махи гирі з двох рук. І третє, це буде віджимання від лапки, тобто на трицепс. Так само 10 повторів. Взагалі, може бути кількість раундів, ну, як для початківців, це індивідуально, тобто це може бути 2 або 4, тобто середньо це 4, а взагалі, де від 2 до 8 раундів цей комплекс. Отже, це є три варіанти тренування. Ми вам показуємо, Ігорко показує вам три варіанти, як ви можете тренуватися протягом одного тренування. Скільки разів, скільки кіл залежить від вас, від вашого самопочуття. Ви можете зробити як одне коло і вмерти, так і, я не знаю, 20 кіл чи скільки. Скільки ви робите на тренуванні? Ну, максимально, якщо йде вод, та, тобто він розшифрується воркаут за день, тобто завдання на день, ну, не рекомендується більше 20 хвилин робити. Угу. Тобто для того, щоб не перенавантажувати. Отже, ми маємо піти, ви можете взяти собі пляшку з водою, з піском або просто свою дитину і робити випади. На рівних руках ми тримаємо, так? Так. Другою рівні. Окей. По 10 разів на кожну ногу. Так, сам принцип, значить. Вверх. Фіксуєш, що такою сполом, щоб на тебе не залітало. Так, собі стать. Таким і назад. Кістями мається, фіксуєш, ти не даєш їй завернути туди. Ага. Тут, щоб ти тобі відвозив, вона амортизує тобі від них. От іде ти ногами, оп. Ага. І воно вилетіло за рахунок інерції. Ага. Тобто ти підбиваєш, виходить, ногами. Наступна вправа з гирями. Можете діставати гирі. Ні, шукайте щось інакше. Поїхали. Ми зробили на кількість разів. Ви можете робити на час.
Поїхали. Все? Так, полетели. Наше тренування ми завершимо декілька вправами з розтяжки, трошки протягуємо наші м'язи, щоб вони скорше відновилися, бо через день на наступне тренування. А може вже і завтра? Ні, не може, слухай, що ж я говорю, ми фанці, ми тренуємося кожен день, так що ми завтра з дому рано. Протягнулися, звалилися носочки і маємося. Чого? Стараємося дістати до колін. Ну, не виходить, все буде супер. Ти що, серйозно? Тура, це ти. Слабось. До речі, розтяжка нічим не прикольніша, ніж сама тренування. І не навики. Ще разочок. Хтось не може. Так? Так. Слухай, я щось не цей, не шарю, в чому складність. Ну, значить, в тебе нормальна розтяжка. Тому ж я неправильно роблю? Ні, все правильно, просто деколи немає розтяжки, і він, виходить, деякі люди, от вони роблять так, все, далі сісти вони не можуть, ви їх тягнуть. Дивись, значить, коліна мають бути до купи, п'ятки мають бути біля дупи, правильно? Ну, носки розвернуться, тобто не так, тому що так вже легко сідати, тому що тут м'язи. Носки до гори. Носки, можна сказати, до колін. Ага. Слухай, тут розтяжка, які ока не бувають. Тобто тут тягнеться. Оті. Ага, ага. Ну, хтось може сісти, хтось не може. Можна розкупнити, лягти. Я не можу, наприклад, лягти. А ну чекай. Назад. О, супер. І полежати трошки. Ну, хоча б він розтяжку я можу вибити. Кросфіт з мене ніякий, але розтяжка моя. Я. Дуже бажано, щоб на папочку хтось зверху натискав, так? Ну, можна пробувати самому, давайте взятися отут. Значить, нога максимально близько до себе. Так, близько тоді, щоб і митися на коліно, правильно? Можна перед тим, як розтягувати, чуть-чуть
сторони повистягувати помаха, а вже потім ловимо все. Все. Повертаємо. А я ж думала, що реально все. Сам. Ми ж знаємо, нічого не знаємо. Може, я щось неправильно? Це треба старатися. Просто поважати. Ні, таз просто розкручувати в ту сторону, але коли більше. Можна ще прямо. Що це все на от брехня по кросфіт? Просто можете. Можна ще, щоб було навантажне, там та якісь були присідання, там важкі там зі штангою чи ще чимось. Можна просто спотіку легко прокататися, це одночасно воно масажує спину. І весело, коротше. Так, і весело собі. Ну, розтяжу насправді багато, але так трошки розтягнулося, я думаю, що не сьогодні вистрічі. Все. Отже, ми з вами були на Клепалівській 39 в залі кросфіту «Легіон». З нами був потужний тренер кросфіту Ігор, за що я йому дуже дякую, що він нас так класно з вами витренував. Всі свої запитання до Ігорка, до мене можете писати в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал і якщо ви хочете бути нормальними мужиками і підтягнутими бабами, приходьте в зал до Ігорка, він вас приведе в порядок, тому що Наталя Терлецька це робить дуже делікатно з вами, а Ігорко це зробить з вами по-справжньому. Жорстко. Жорстко. Так, заходьте в гості, чекаємо. Всім дякую за перегляд, тримайтеся, тренуйтеся і будьте сильні і здорові. Всім па-па. Пока-пока. Чужого. Дякую.